Питання: для чого потрібна тероборона? Тероборона потрібна до територіальної оборони. Нормально? Все логічно, так. Логічно. З цього ми і почнемо. Якщо Росія завдає ракетного удару, умовно, вчора розписували сценарій удару по Львову, які дії тероборони і що вона в цьому випадку буде робити? Якщо Росія авіаційні або бомбові удари по нашій території наносить, то звичайно, що штат територіальної оборони, не люблю цього слова, але це буде чесно, неспроможний відбити авіаудари. Для цього є потужні підрозділи Збройних сил України, які цим займаються. Сили ПВО, які готові для відбиття авіаційних ударів. Сили територіальної оборони, одна з їх головних задач – не допустити на територію Львівської області, в нашому випадку, ведення активних бойових дій противника і дати можливість бойовим частинам успішно виконати свої завдання за призначенням. У нас були прописані етапи, як формується територіальна оборона, та там перший етап формується командування, на якому етапі зараз формування територіальної оборони Львівщини, яка ситуація, які є проблеми, що активно виконується другий етап, це комплектування громадянами України, які підписують контракт для служби в резерві. Багато заявок отримали? Достатньо для того, щоб почати виконувати свої завдання за призначенням. Начальник штабу Сил територіальної оборони говорив про те, що має бути 1,5-2 мільйони резервістів, які готові служити в територіальній обороні. Чи ви собі якось там окреслили, скільки би цих людей мало бути на Львівщині? Існує 24 зони, поділіть цю суму на 24, і Львівщина отримує стільки, скільки потрібно для виконання завдань за призначенням. У нас 7 батальйонів. Яка ситуація в батальйонах? Чи в них все добре, формується вчасно, однаково? Чи є якісь, де більша активність, краще працює командування? По-різному в батальйонах вирішуються завдання. Десь успішно, десь менш успішно. Але я переконаний, що підлеглий мені особовий склад з поставленим мною, командуючим Сил територіальної оборони і головнокомандуючим, поставленими завданнями впораються. В мирний період є цивільні керівники, тут у нас голова ОДА, тут ми вашу комунікацію бачимо через сесії, через наради, але є питання в районі, де є РДА. Чи є проблеми з керівниками в РДА, чи все вони розуміють, чи добре комунікують? Тому що в основному це ж люди не військові, більшість з них ніколи не служили. Згадаємо закон про основи національного спротиву, який з 1 січня набув чинності і виконується. Згідно цього закону, голови РДА, районних держадміністрацій, є керівниками територіальної оборони, районів оборони. Мої командири батальйонів є начальники штабів районів оборони. Можу впевнено запевнити, що комунікація і розуміння між головами і командирами батальйонами налаштована і буде тільки поглиблюватись. Що би не сталося у нас попереду, завдання всіх гілок влади сприяти нарощуванню і набуттям спроможностями підрозділів територіальної оборони Збройних сил України. В законі вказано, що якщо в місті населення понад 900 тисяч, має бути ще одна бригада. Чи є якась інформація по Львову, будуть створювати, не будуть ще одну створювати? Чи наразі так, як є? Як місто майже мільйонник, під час оголошення мобілізації або введення воєнного стану, на базі мого батальйона управління і мобілізаційної групи буде створена ще одна бригада для міста Львова. Чисельність бригади батальйонів, тобто ми розуміємо, в мирний час це є 10 тисяч сил територіальної оборони у всій Україні, це є всі військовослужбовці Збройних сил України. В особливий період 130-150 звучали різні цифри. Скільки, які це приблизні цифри мають бути на Львівщині, скільки людей має? Рахуйте тисячами. Ну, з того, що я порахував, це приблизно 5-6 тисяч би мали залучити на Львівщині, виходячи з розмірів і кількості районів. У вас все добре з математики. Коли почалось навчання тероборони в Києві, багато хто зауважив, що там старі кулемети Дегтярьова. Ось, зараз я розумію, що у вас ще тільки набирається особовий склад, але ви як бойовий офіцер точно вже думаєте про зброю, з якою вони будуть працювати. Яку зброю будуть отримувати резервісти в теробороні? Стільки автомати, кулемети, якщо кулемет це буде стара зброя чи та, яка в ЗСУ? Не тільки кулемети і автомати, але в зв'язку з тим, що
штат озброєння належить до штату воєнного часу, це інформація з обмеженим доступом. Я просто тоді для глядачів уточню, що зазвичай в всіх країнах тероборона працює за наступним принципом. Бойові частини отримують сучасне обладнання, найновіше, те, що вони не використовують, віддають в тероборону. Я так розумію, у нас цей принцип буде зберігатися? Ні, не буде по остаточному принципу озброюватись підрозділи територіальної оборони. Я вам більше скажу, що на цю допомогу, яку ми можемо розраховувати від наших партнерів, в деяких випадках озброєння і військова техніка може бути краще, ніж в деяких підрозділах Збройних сил України. Прозвучала техніка, це я розумію, що сили територіальної оборони, ну як легка піхота, вони отримують якусь бойову техніку. Відповідно будуть залучати профільних спеціалістів. Звичайно, ну люба легка піхота, навіть в межах Львівщини ногами всі відстані не подолає. Участь в теробороні нас повністю добровільна. Це питання треба проговорити для людей ще раз, бо багато міфів. Повністю добровільна. Можуть служити і чоловіки, і жінки, чи у вас є? Гендерна політика соблюдається. Тобто у вас спокійно жінки можуть прийти, взяти участь, ви не будете казати ні-ні. Ну я не знаю, чи спокійно, але прийти можуть. Якщо людина не служила, ви її в тероборону будете брати? Так. Тероборона буде перекривати строкову службу, умовно, якщо ти в теробороні, тебе на строкову не будуть призивати навіть після закінчення контракту. На сьогоднішній день таким чином. Вони звільняються від строкової служби. Під час дії контракта в силах територіальної оборони. А чи буде щось там зараховуватись? Ну, в таких випадках кажуть, торг тут. Ні, в місті там. Кого ви точно не візьмете в тероборони? Чи є у вас якісь обмеження, бачення? Я питаю тут як бойового офіцера, який формує особовий склад, з яким йому потім воювати, якщо щось. У мене є не один метод. Ви повинні розуміти, що не кожен, хто носить вишиванку, є мотивованим українцем. Як вступити, всі контакти ми не будемо зараз проговорювати, ми просто в описі до цього відео залишимо контакти львівської бригади на Львівщині, відповідно, там будуть інструкції. Але одне питання проговоримо, дуже багато говорили останній місяць, що спростять всі ці медичні перевірки, все це буде легше з комісіями і так далі. Чи спростили щось, чи зараз досі треба проходити, збирати всі довідки? В когось це займає до місяця часу? Чи це просто така мотивація в людей? Місяць часу нормально? Це не мотивація. Я можу вам сказати таким мудрими людськими словами. Хто бажає, той шукає можливості. Хто не бажає, шукає причини і труднощі. У вас є перед собою бачення, хто вам точно треба? Яку ви там є. Кількість? У мене є список військово-облікових спеціальностей, які на сьогоднішній день затребовані і потребуються для успішного виконання завдань. Ви їх можете озвучити? Чи це теж є для службового? Всім бажаючим. Ті, хто до мене прийде. Як часто тероборона, ті, хто запише ЦРВОН, будуть проходити навчання? Це буде там за принципом, умовно, як в Швейцарії, раз в рік треба виїхати там на 2-3 тижні повчитись. Чи це буде з якоюсь періодичністю? Не люблю, коли нас порівнюють. Я теж не люблю. Або намагаються системами інших країн. Безумовно, ми можемо взяти все саме краще. Но у нас унікальна держава, у нас краща держава, і калька любої держави не підходить. Не Ізраїля, не Швейцарія. Сьогоднішніми програмами і планами передбачено 130 годин. Це на сьогоднішній день. Навчання 130 годин для підготовки. Але я переконаний, і вже моїм командуванням прийнято рішення про такі методи і форми застосування, як перепідготовка, як допідготовка і навчання в узькій спеціальності. Це все необхідно і це буде зроблено. Я так розумію, у вас тоді, значить, з Академії сухопутних військ добре побудована комунікація, що буде як база, де можна добре. Тоді уточню зразу, як побудована комунікація з Нацгвардією і СБУ, які, в принципі, би теж мали долучатись до роботи? Для мене, в першу чергу, комунікація, якщо ви про навчання питаєте, да? В навчанні, ну, умовно, Нацгвардія, яка охороняє стратегічні об'єкти, працює на таких позиціях. Ну, по навчанню це велика кількість навчальних закладів Збройних сил України. Не тільки навчання, а і підготовка. А що стосується інших складових секторів оборони, як ви сказали, Національна гвардія, Національна поліція, Служба безпеки України,
то ми виконуємо свої завдання в координації з ними. І я, як начальник штабу зони оборони, координую роботи керівника зони оборони з тими структурами. Приклад, я навіть можу вам навести саме свіжий сьогодні. Вчора до мене звернулися два директора львівських шкіл, яким по лінії, по своїй вертикалі були поставлені завдання щодо тренувань в евакуації, облаштування місць для укриття, і в них були певні проблеми з практичною складовою виконання цього завдання. Тісна співпраця і координація з начальником управління Державної служби надзвичайних ситуацій дала мені змогу запросити до шкіл їх спеціалістів і всі болючі питання для директорів цих шкіл були зняті. Сьогодні зранку активізували знову дискусію щодо використання особистої зброї для учасників тероборони. Мотивація проста, десь зброя знаходиться в КЗЗ, відповідно, якщо ДРГ знає, захоплює КЗЗ, відповідно, відповідний підрозділ не зможе отримати зброю, треба, щоб вони були зі своєю. Як ви ставитесь до таких ініціатив від людей, чи треба вносити зміни в законодавство, дозволяти ще використовувати свою? За більше ніж 20 років служби в Збройних силах України, від командира відділення до командира бригади, підлеглий мені особовий склад завжди надійно охороняв і обороняв зброю. Якщо ми говоримо про проникнення ДРГ, є особовий склад, який успішно на сьогоднішній день тим групам може протистояти. Ну, треба уточнити для людей, що є дійсна служба, це ті, які постійно несуть службу в теробороні, а є резервісти, ті, які призиваються в особливий період. Тобто 10 тисяч людей, вони не тільки на папері будуть, не по 24 години на добу, 7 днів на тиждень несуть службу. У мене завжди на рахунок зброї таке зустрічне питання. А чи готовий пересічний українець в себе вдома тримати зброю? Досвід показує, вся зброя, яка гуляє цивільного населення після 14-15 року, як правило, зброя і озброєння, і вибухові речовини, як правило, спрацьовують і забирають життя невинних і сторонніх до тих крадіжок людей. Раніше була проблема з полігонами для бойових навчань, то не стояли в чергах, не могли нормально організувати. Чи зараз це все проговорено, умовно, чи кожен батальйон зможе відбути всі свої навчання планово, буде мати достатньо часу, чи є домовленості з Яворівським полігоном в Раківці, 4114 частини? Я не можу уявити, як в бригаді кількості управління 5 чоловік до 1 січня з сучасною комунікацією військових могла статися проблема використання полігонів і тирів. Я вам більше скажу. В зоні проведення АТО і ООС я, як деякий час відповідавши за навчання тих чи інших підрозділів, приходив до голови тоді ще селищної ради або зараз до голови ОТГ, знаходив сам навчальну ділянку місцевості, і не треба було називати її полігоном чи стрільбищем. Згідно курсу стрільб облаштовував її, затверджував всі параметри, особливо зони, безпечні зони з органами місцевого самоврядування і проводив заняття, більше того, навіть зі стрільбою з бойових машин. Тому на наших теренах, якщо і виникали такі проблеми, це від небажання оцих людей організувати заняття з підлеглим особовим складом. Низькі тарифні розряди в офіцерів, чи де мотивує це людей йти саме в тероборону, тих, хто має бойовий досвід? У мене є відповідь на це питання. Гроші і грошове забезпечення ніколи не будуть мотивації. Мотивація буде бажання не вмирати, а вбивати за Україну. І соціальна захищеність наших родин. Оце головна мотивація. Я знаю, що ви приїхали з Червонограда, і якраз питання з Червоноградського району. Давай. В Червоноградському районі багато шахтарів, які мають інвалідність третьої групи від профзахворювань. Чи можуть такі служити в теробороні? Чи дозволять? Головнокомандувачем Збройних сил України вже дозволено підписувати контракт для служби в резерві по всім спеціальностям без обмежень
по здоров'ю. Що буде з резервістами, які стоять в першому резерві, і чи будуть їм дозволяти підписувати контракти з теробороною, чи якщо вони підписали контракт, їх все одно будуть в разі чого забирати, і вони будуть їхати на посилення бойових частин? Якщо їм дозволять підписати контракт для служби в резерві, вони будуть зняти з обліку в оперативному резерві першої чи другої черги. Думаю, одне з найпопулярніших питань, яке вам всі задають, я його задам, бо про нього пишуть, чи тероборона буде залучатись, ну, умовно, тероборона Львівщини буде залучатись до бойових дій в інших регіонах України. Якщо умовно, не виключаю. Чи варто ініціювати зміни в закон, щоб було прописано, на яких умовах, коли і як вона має залучатись до бойових дій? Це все прописано. Мається на увазі в інших регіонах. Умовно, чи відправити тероборону Львівщини в Харківську область? Ну, давайте ми спочатку розберемо з нашими сусідами, де, наприклад, в Житомирській остаті Рівненської і Волинської області є загрози з недружнім сусідом. А бригада, яка знаходиться в Харківській області, вона зі своїм завданням впорається. Соціальні гарантії резервіста, який буде в теробороні, є якісь передбачені? Коли він їде на навчання, чи зберігається? Якщо він... заробітна плата, додаткові виплати, які йдуть резервісти на навчання в Збройні Сили? Я не підтримую оцю ідею. Давайте виплатимо премію в 20 тисяч громадянину України, щоб змотивувати його для підписання контракту для служби в резерві. Я ще раз наголошую, це повинна настільки бути мотивована людина. І тільки з такою я підпишу контракт. Які гроші будуть для нього на другому плані? Більше того, він не втрачає заробітну платню за своїм основним місцем роботи. Більше того, якщо за рік він проходить курс навчання, який передбачається в 130 годин, він отримав від держави премію. Питання від виховника зі школи. Чи беруть ваші офіцери вже, чи плануєте брати у вихованні молоді для того, щоб до старших класів приходили реально бойові офіцери, а не будь-хто розказував про війну, як треба захищати країну? Запросять, прийдемо. Контакти знають, можуть писати. Батуринська 2, місто Львів.